В ефірі слов'янська християнська радіопередача «Сіяч». Вітаємо вас, шановні радіослухачі. Спросить Бог тебя, спросить Бог тебя за твої поля, за твої поля. Как трудиться ты на них? Нёс ли свет Христа? Свет Христа. И замкнул уста, жив лишь только для себя. Пойдем, пойдем расскажем о любви Божией людям. Вітаємо вас, шановні радіослухачі, в ефірі радіостудія «Сіяч». Сьогодні ви будете мати змогу прослухати другу частину нашого інтерв'ю з пастором церкви «Відвага», що в місто Рівно, Сано Гукасян. Нехай ця радіопередача принесе для вас благословіння. І також, щоб у вас появилося це бажання велике, натхнення служити Господу нашому Ісусу Христу, проповідуючи Його повне Євангеліє, говорячи слово та роблячи діло. Помоги. Ну, знаете, легко... Пришла сразу відповідь, так? Да, на всі питання, які ви задавали я Богу. Я когда задаю Богу и чую, мне відповідь сразу, мысль приходит, ты помоги. От этой мысли у меня аж мурашки по теле бегали. Я говорю, Господи, я же пришелец. Ну, тобто сразу я оправдываю, что... Мені я тут помогали. Да, я же сам нуждаюсь, ты же знаешь, Господи, я мысль сразу... Это секунда идея, секунда. Господи, ты же знаешь, я выпускаю 30 тысяч газет, это масса грошей надо. И сам, я, ты знаешь, двухкомнатная квартира у меня на пятом этаже, Господи. Я сразу все в мыслях летят. Выклали все да. Перед Богом, чему вы не можете. Да, и сразу мне место писания нагадывается. Не отказывай, благодарен, нуждается, когда твоя рука сильно сделает это. Я говорю, и опять же мысль мне приходит от Бога. Ты что, голодный? Ты что, раздетый? У меня ответ приходит, что нет, я же не голодный. Нет. Есть того, что у тебя есть. Я тебе не говорю, что от миллионов. Я неоднократно говорил, друзья, когда бывает, я говорю, неоднократно так приходится, когда у нас мысли появляются. Вот я еще миллион выиграю, або десь упаде на голову, там, я не знаю, звідки там. То я пів віддам. Да, то я... Туда отдам, сюда отдам, туда отдам. Вот честно, мы так честно распределяем. И так само я говорил неоднократно, а Бог говорит, все равно я верю, что ты раздаешь то, что у тебя нема. То, что нема, мы честно раздаем. А вот давай начнем с того, что у тебя есть. Вот что у тебя есть, начинай с того. Я, как говорится, ну, окей, ну, я пришел, я знаю, что у меня одежда есть, я знаю, что у меня есть и есть. Вот с того, что есть, что ты это, нема, нема, не знаю, не надо миллионы, вот у тебя что есть, починай. Я пришел домой, кажу, Гаяне, слухай, Бог нам дал новое служение, знаешь, все, будем кормить бездомных людей. Потом я пошел, просил пару церков, чтобы они меня видели их кухне, чтобы кормить бездомных, категорически отказали, еще бомжей нам не хватало, судало, это самое. Ну, я думал так, наверное, я приведу этих бездомных до молитвы, я буду проповедовать и дам талоны на завтра, они придут завтра, покажут эти талоны, але талоны они получают после собрания, как в собрании сидели, получают, перед собранием получают талоны, после собрания кушают. И так, ну, все время и последствия они слушают Слово Божие, а потом покаются уже, меняются вот так. Ну, к сожалению, у меня никто не хотел выслушать служителя, сказали, что сори, мы тут бомжей не будем собирать, не будем принимать. Ну, одним словом, до побачення. Ну, я просил Господа, как мне правильно поступать, как... И я скажу, что наши ответы все, Бог отвечает в молитве. У нас было молитовное служение, я пришел на эту молитву, с женой мы пришли эту молитву, и чую... Там один брат приехал, гости из Ковеля, Новоград-Волинский. Новоград-Волинский, они проводят служение с бездомными. И, кажется, знаете, братья и сестры, я занимаюсь бездомными, у нас негде было кормить людей, але
Бог положил на сердце, мы просто, мы одно место назначили, они приходили, там мы кормили. У нас помещения не было, мы так начали. И Бог мне открывает всю панораму. Ты делай, ты сначала что-то делай, а ты шукаешь, где помещение, ты раздавай, а я тебе дам помещение. Я выхожу, жена мне бегом, говорит, ты чув, что тебе Бог сказал? Я говорю, ну скажи, что? Я думаю, так само, как я. Ты начинай, Бог тебе даст помещение. Говорю, значит, это все от Бога. Говорю, это я так само подумал. И потом она начала готовить кушать. Я одноразовые посуды куплял, термосы куплял. И машину, и бегом базар, вокзал шукать голодных людей. Я шукал повсюду, везде. Правда, первый человек, который я дал ему кушать, он взял эту пищу и говорит, а что это такое? Ну, удивляется, какие-то не русские. Что-то раздает с акцентом. И они, он взял и говорит, а это что такое? Я говорю, вы кушали? Он говорит, нет. Я говорю, ну вот покушайте, это завтрак вам от Бога. Это не отравленный? Фу, а мне аж самому погано стало. Думаю, дай Бог, все что-нибудь. Скажу, что у меня машина написана. Нет, тогда ничего не написано было, извиняюсь. А потом уже у меня машина, я открыл благотворительный фонд «Видвага». Там газета «Видвага» была написана. С одной стороны газета «Видвага» написана, а с другой стороны благотворительный фонд «Видвага». Скажут, «Видвага» кормила. И, ну и добрый, я начал ходить, расширял свой круг, и впоследствии у меня три точки появились в городе. Когда моя машина появлялась, «Видвага», сразу, как муравьи, как там, все среду кучивали, собрались. И я так раздавал, а потом однажды говорю, слушайте, а вы хотите, думаю, у меня же Бог цель дал. Я пришел до нашего пастора тогда, до Борисковича, и я спросил, скажу, брат Виктор, Бог положил мое сердце кормить бездомных и открыть новую церковь. Он неоднократно мне предлагал открыть новую церковь, а дальше как бы не пришел час. Он говорит, хорошо, хай тебе Бог благословит. И я начал вот так, думаю, как-то надо проповедовать. Але, поверьте, друзья, люди голодные сначала хотят есть. Когда ты их накормишь, они готовы тебе слушать. А если ты сразу начинаешь им рассказывать, какие золотые слова, он кушать хочет. И они, знающие, что мы будем их кормить, мы будем заботиться, у них расположено сердце. Однажды я пришел перед собранием, перед тем раздать, так скажу, так, ребята, так, давайте сідайте, все тут, я дещо хочу спитати вас, сказати. Вони все сідають там, вони все прийшли кушати, все томлені, все їм треба їсти. Окей. Кажу, пару хвилин для вас там. Кажу, скажіть, будь ласка, ви не хочете, щоб я співав для вас? Ну, співав. Вони так дивляться на мене, так, ну, давай, пой. А я знав тільки одну армянську пісню, більше нічого не знав. Я кажу, добре, але це пісня на армянському. Ви будете слухати? Вони, будемо. Я почав переводити ту пісню, там каже, о, чоловік, твоє страждання, тільки віра, у тебе немає іншого батька, крім Господа Христа, і приспів молись і повір, шаги Христові слышно і тепер. Я почав петь, ну, як би сказати, так. Танжвуме хає тарапум норіць, Ателіє дарцель болорі коміць, танжвуме хає тарапум норіць, ателіє дарцель болорі коміць, аготір хавата, аготір хавата, Христос і галуста дар нерімоте, Дар нерімоте, аготір хавата, Христос і галуста, дар нерімоте, дар нерімоте, молись ти і повір, шаги Христові слышно і тепер. Слышно и теперь, молись ты и поверь, шаги Христовы, слышно и теперь, слышно и теперь. Ну так, где-то пару куплетов я им пою,
Они роти открыли, слухают, это все на армянском пою, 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 а потом они говорят: слушай, дорогой, а у тебя нету этих, что по-нашему? Кажу, есть, а что вам понравится? Давай! Окей, завтра. Я бегом звоню сестре, кажу: сестре, там организуйте мне группу, кто может спеть. Ну, бегом 3-4 сестры пришли, там брат один. Ну что, давайте будем петь, давайте помолимся сначала. Они добрые, все, сделали там. Це все на вулиці відбувається? На вулиці, це буквально, у мене на моєму сторінці, в Фейсбуці, везде це все фото, відео, много чого є там. В Фейсбуці Саного Касян, написати в Гуглі Саного Касян, відвага Саного Касян, це достатньо все узнати обо мені, і про наше служіння, і обо всьому. І ці люди, я би скажу, що вони прямо на солодою їли вже. Вони прямо на вулиці каялись, вони прямо на асфальті падали на колені. Ми зробили призив, як Бог почав рух такий почав. Це було просто дійсно прекрасно. Бог так благословив, і наше служіння почало розширятися. Потім я прийшов до мера, думаю, треба попросити поміщення. Чому? Тому що скоро зима, це було в 2011 році, ми почали 17 червня, і вже зима на носу. Я прийшов до мера, ми були пасти і молити. Я сказав: брати, давайте будемо паститися і молитися, щоб Бог розположив серце мера. Я два рази був у нього, він відмовив. Каже: нема у нас, все обокрали, все обкрадено, все обворовано, там нічого немає. Там. Ну, третій раз я прийшов з постом молитву. Приходжу до нього, він якраз піднімається по лестниці. Я з ним піднявся наверх, кабінет, і кажу: Володимир Євгенович, Бог положив от моє серце. Сьогодні, кажу, ми по цій молитві, що дав Бог мені слово, а до того, як піднятися наверх, я не знав, з чого починати, що розказати. Я почав говорити про притчу о доброму самарянині. Я кажу, я просив Бога, щоб Бог розположив. Ми сьогодні пасті в молитві. Ми не їли, не пили, щоб Бог розположив ваше серце. Кажу, і Бог дав мені слово. Тепер я слово від Бога маю, я маю вам сказати, а від вас ще слово. Я маю від Бога слово. Він говорить: ну кажіть, ну кажіть. Кажу, дивіться, я просив у Бога. Я прийшов, і Бог положив моє серце. Притча добрий самарянин, знаєте? Ну, знаю. Я кажу, дивіться, прийшов голодний, прийшов, лежить людина на обочині, побитий, розбитий, єдва живий. Прийшов священник, свої люди, пройшли мимо, один, другий. Кажу, прийшов чужой, взагалі посторонній, взяв, помил рани його. Кажу, нани положив на свого осла, привіз гостиницю, заботився, ще заплатили. Кажу, уявіть себе, цей чужой став близький йому. І говорю, дивіться, стільки людей у нас, да, ровно, фотографії я показую, все, положили на стіл, кажу, дивіться, стільки людей. І кажу, ні одного там армяна нема. І всі українці, інші національності, а Бог положив моє серце, заботиться. Поможіть, будь ласка, що можете. Ну, ви же поймите, у нас же нічого нема. Кажу, запомніться, в Біблії написано, це від Бога для вас. В Біблії написано, благотворящий бедному дає займи Господу, і Он воздаст за благодання Його. Зроби добрі справи, прийде час, Бог на пам'ять прийде це. Ну, він каже, ну я не знаю, ну там є і наш підвал, він пропонував нам. Я коли прийшов до підвал, побачив, я одразу сказав, все, це наш, точно. Там це буде жінська кімната, мужська кімната, це підземелье, десь 5 метрів глибини, чи скільки там під землею. Там є і душевая, і каналізація є. У нас два туалети, у нас склади, у нас мужська, жінська кімната, у нас зал великий для послушання. Тобто все є те, що необхідно для служення. І Бог так почав благословляти. І ми взяли потихоньку почали робити ремонт. Ремонтировали. И впоследствии сегодня у нас в том подвале живет более 25 человек. Это мужчины и женщины. Сегодня в этом подвале мы проводим служение. Сегодня мы имеем церковь Господня. Я уже несу шестерых пасторское служение. Бог благословляет нас. Бог не оставляет. Те люди, которые сегодня на обочине жизни, они приходят туда. Мы стараемся якомога больше робити, підтримувати этих людей, чтобы
Они так разочарованы, так у них страшно робиться, як би сказав, життєві жизни, ну не ладиться. Они знают, до какого берега причалити, все їх отвергають. Ну ніхто не хоче нюхати этот страшний запах. Але я сказав, да, можливо, нам приємно стояти біля людини, яка приємно пахне, але хто змусив біля них стояти. Ну я дякую Богу, що Бог вибрав мене і так подобне, як я, мої брати і сестри, які мене підтримують. Ми ежедневно проводимо служіння. У нас кожен день, я сьогодні звертаюся до радіослухачів, будь ласка, по київському часу, 10 утра, кожен день проводиться служіння. З понеділка по п'ятницю ви дзвоните по скайпу, а суботу на 11, неділю 3 часа дня. Дзвоните по скайпу «Сано», англійське, як «Долар С», «Сано», «5 сімерок». І ви попадете на наш скайп і скажете, що ми хочемо проповідувати, ми хочемо свідчити, ми хочемо вірші говорити, співати. Наші двері відчинені. Взагалі у нас, як я вже кажу, дверей нема. Я скажу, що у нас написано. У нас є такий надпис на двері. Рівненський обласний благодійний фонд «Відвага». Якщо ти самотний, не маєш з ким спілкуватися, або здається, що ти нікому не потрібний, то знай, ми чекаємо на тебе. Якщо всі двері зачиняються перед тобою, якщо вхід заборонений для тебе, то знай, наші двері завжди відчинені для тебе. Ми чекаємо на тебе кожного дня по вулиці Кавказській, 15, підвальне приміщення. Місто Рівне, понеділок оповідається 10 години, суботу 11, неділю 3 часа дня. Під час зустрічі, слухання Слова Божого, проповіді, спів, вірші, обід, допомога одягом та спілкування. Ми чекаємо на тебе. Оце таке у нас є ну, образ служіння. Ми ждемо кожного, хто сьогодні нуждається в підтримці. Мало того, ми посередом, що середу, ми організували теж, опять же, Бог розположив моє серце, як йдемо по базару, Бог розположив моє серце, там є одна жінка, така молода, поставить, як казалось, бабушка, кажу, ну давай 50-100 гривень, кажу, можна це саме. Вдруг подойдуть такі голодні, ну, бідні, не можуть хліба купити, дозволити, там, попросять хліба. А дайте, скажіть, від благодійного фонду «Відвага». Вона окей. Ну, я весь час приходжу, ну, що там у вас? Порядок, як там? Нормально, хорошо. То додаю гроші, то коли як. І якось приходжу, кажу, що там, як там наші бабушки, дедушки. Вона каже, а ви знаєте, нема. Нікого нема. Я кажу, як це нема, де вони? А це в базарі прямо. Я говорю, нема, то зараз по ногам знайдемо їх. Я там встал і кричу. Так, будь ласка, благодійний фонд «Відвага» проводить акцію «Безкоштовний хліб всім пенсіонерам». Будь ласка, хто має бажання, підходить і отримає любий хліб. Ще я не успів говорити там, де ти що, де то така толпа позбирався. Що ви казали, що всім пенсіонерам і приходять молоді пенсіонери, старші пенсіонери, майбутні пенсіонери. Коротше, там така толпа збиралася, кажу, а ви кажете, нема, давайте. І підходить, і вона одразу, які вам, і себе відмічає. Ну, я знаю, за пару хвилин ми 35 хліба роздали. Вона свою норму виконала там, мабуть. А потім ми йшли, через пару днів я там часом хліб купляю. Вона мене знову побачила, каже, слухайте, каже, тут мені приходять люди, кажуть, коли ця акція буде ще? Я кажу, яка акція? Ну, що ви роздали хліб, Боже, дуже просять. Кажу, це одноразова була. Ну, каже, ну я не знаю, вони дуже просили. Я кажу, а коли це була? На середу. Ну, все, скажіть по середам. 2 часи дня здесь. А потім я собі думав, думаю, що я буду у них купляти розничні ціни, якщо я можу у производителя взяти набагато дешевше. Да, я договорився з производителем, це їхній кіос був. Така хороша жінка, Ірина Борисовна, вона мені скидку робить, а, ну, трошки. Ну, все одно, якби не це вже не розничні ціна. І впоследствии на сьогоднішній день ми кожну середу роздаємо хліб 90 людей, вже 90 людей. У нас така черга, у мене на сайті є це відео, багато відео там є, як ми роздаємо хліб. Для пенсіонерів, які в Україні отримують просто мізерну пенсію, за яку неможливо. Та це не пенсія, це просто, я не знаю, що це таке. От моя жена отримує пособі 750 гривень, вона інвалід второї групи. Їй даю 750 гривень. 750 гривень, я не знаю, это 20 литров бензина заправишь и все. 20 литров по 35 гривен бензина.
Це 20 літрів бензину. Це, уявляєте, це катастрофа. Це чуть більше, як 20 доларів. Ну, не знаю, десь... На місяць, і потрібно прожити. Коли я відвідував Україну, то ціни там приблизно, продукти, все, майже ті самі, що в нас. Ну, якщо переводить в доларах, так. Да. Але я інколи кажу, от дивіться, якщо українець получає, там, допустим, 3 тисячі гривень, наприклад, да, і цих 3 тисячі йде базар на магазин, м'ясо стоїть 150-160 гривень. Уявляєте, якщо американець отримав би 3 тисячі доларів, йде в магазин, а там 150 доларів кілограм м'яса. Це катастрофа. Це навіть в розум не приходить, або літр бензину. Це приблизно так є, да. Життя в Україні. І, але все одно, і дивіться, що мені дає, що ці люди, ці пенсіонери, ці люди, які сьогодні, це основно, вони не віруючі, ці люди, вони набожні люди, вони богобоязні, ці старушки, але все одно вони день, неділю, раз дається. І знаєте, поки я приходжу туди, приїжджаю, машина приїжджає туди, уже там толпа стоїть ще годину раніше. Вони чергу займають, вони всі стоять, ждуть, поки прийде машина. А я, Бог мені дає думку, почекай. То ж ми можемо тут собрання проводити. Це прямо напротив пожежної, рівно, в центрі базару. Коротше, я сказав так, півчаса раніше ми приходимо. Я кажу так, друзі, ви тут все одно приходите раніше, так? Да? Да. Ви не проти, якщо ми будемо петь для вас? Ні, давайте пойте. Хорошо. І ми заодно і проповідуємо, і поємо, і призиваємо, і молимося. І виходить міні-собрання. І ще пропонуємо прийти до нас. Тому що ми стараємося допомогти одягам, стараємося кушати давати і все. А це люди, пенсіонери, їм нічого, вони не знають, чим хоч що-небудь, де-небудь знайти. Називається проповідь повного Євангелія. Не до повного, повне. Достатньо. От повне Євангеліє якраз це. Слово і діло. Так, словом, Іван каже, не тільки язиком і словом, але ділом і істиною. І я сьогодні, дякую Богу, говорю, я був в деяких церквах, пропонував, друзі, я сьогодні раджу або пропоную всім радіослухателям, слухателям, якщо в вашому серці розположене є підтримати наше служення. Дивіться, неділі має 7 днів, а ми тільки один день даємо. Я дякую Василя Шаблевського, це мій друг, син Віталія Шаблевського, президента Міжнародної асоціації «Карич». Брат Віталій перейшов в вічність, але я дякую Богу за брата Василя, що він продовжує діло отця. І вони зі своєю сім'єю жертвують цю єжесереду. Я стараюсь допомогти цим людям. Але я кажу, що є 6 днів. Якщо ви можете, ми готові. Знаєте, це не легко. Це їхати, це треба час, це все. Но ми готові всім жертвувати. Або тільки ці люди. Кожен день ми роздаємо 90 хлібів. Это немного, ну и немало с одной стороны, але с другой стороны, як би у мене була б можливість, я б і 150, і 1000 хліба роздавав би. Але зато ти знаєш, що цей чоловік, вона бере цей хліб і дрожащими руками йде, тому що вона знає, що це у нас стоїть 16-15 гривень. А де їх взяти, тих 15-16 гривень не валяється. А ще я беру оптом, ну, дешевше вже трошки виходить. Поэтому, якщо хтось готов нас підтримати, хай вас Бог благословить. Запомните слова. Благотворящий бідному дає займи Господь. У нас є Bank of America аккаунт тут по Америці. Ви можете созвонитися со мною. Телефони можете знайти в інтернеті або газети на нашому сайті відвага.org. Там є телефон, американський телефон, який в Україні теж працює. Зараз такий час настав, що якщо раніше ми дзвонили в Америку і сказали, перезвони, а тепер вже не треба дзвонити. Тепер вже самі американці дзвонять, ми перезвонюємо назад, бо у нас безплатно. Поэтому мой номер 253-326-4390. 253-326-4390. Хай Бог благословить. При нагоді, будь ласка, дзвоніть, будемо спілкуватися. Таким чином, да, наше служення продовжується ще через таку сферу. Брат Сано, просто запрошую вас, шановні радіослухачі, бути проповідниками повного Євангелія. Тобто не тільки словом, а й ділом проповідувати про нашого Господа Ісуса Христа. Да, як ви можете проповідувати словом і ділом можна. Можна дзвонити, проповідувати і так само. У нас такі був, ми ще робили таке, що у нас 4 були по групі. Ми ходили по городу і по базарам, по аптекам, по супермаркетах, дивились за людей, старушок людей, слідкували за ним.
когда они уже хотели рассчитаться, мы подходили, сказали, благодарный фонд Видвага берет на себя ваши затраты. И мы рассчитывали за тех людей, когда они брали первые необходимые там. Ну, и так Бог и таким образом начал благословить. Люди были шокованы, особенно старички. Они не могли поверить, это, как это, вы за меня, как? Так, во имя Господа, это благодарный фонд, мы стараемся допомогти там. И эти люди, я говорю, да, нам боляче, потому что эти средства то здесь надо найти, але все равно мы старались, что есть, чего нема там. Мы взагалі існували за рахунок пожертвования нашей газеты «Відвага». Я езжу по церквам, раздаю, люди жертвуют, и благодаря этим пожертвованиям мы існуем. И мы старались допомогти, что можно. Даже бывали казусы всякого рода там. Однажды я в одном супермаркете иду, бачу одна старушка, такая бабулечка, она, у нее кошек в руках, не корзина, а кошек там домашний взяв там, взяла. Она с этим кошеком, как то ли морозовый, часу она то ложит, то берет, то ложит, то берет, то ложит, то берет. Я уже за ней дивился долго, думаю, ну, что помогти ей. И часа у меня нема, але дивлюсь, бабушка, что долго, то берет, то передумал, то опять ложит. Думаю, ой, бабушка, ну то же бери то морозиво уже, сколько можно. А потом бачу, что она долго не берет, я подхожу, говорю, так, бабушка, дивиться, благодарный фонд «Відвага» берет на себе ваши затраты сегодняшние, если вы не против. Она, вы это серьезно? Я говорю, да, можно взять тачку. Эту, я так трошки злекался. Говорю, можно, но у вас мало времени. Она говорит, хорошо. А я потом на догонку говорю, только предельно разумного, будь ласка. Короче, я ей говорю и переживаю, думаю, сейчас она наберет мне. И, ну, мне утешало, что у меня кредитная карточка есть там, банк выдает мне. Я, ну, ладно, говорю, давай. Ну, але бабушка ходила, пришла, какая-то мука и кусок хлеба. Я говорю, да вы что, вот это... Вы не переживайте, это дуже дешево стоит. Я говорю, да, как раз тут ничего не стоит. Тут, вы что, ведь корзину взяли, тачку, одна мука лежит там, якийсь. Я говорю, так, пошли мясной отдел. Она, я мясо не кушаю. А что вы кушаете? Рыбу, если можно. Если можно, она по-русски говорила со мной. Ну, говорю, рыбу, значит, рыбу. Идем в рыбный отдел. Что вы хотели? А там масса рыб всякого рода. Она, ну, если можно, красную рыбу. Ого, красную рыбу. Слушай, я не помню, когда я ел эту красную рыбу. Добре, я выбрал там какую-то красную рыбу, кусочек там. Кажу, пойдет? Она пойдет. Что еще? Красную икру, пожалуйста. О, бабушка. Вкусный. Я только в Америке кушаю красную икру. И то благодаря моего друга Рипича Сергея он угощает. Я добре взял якусь баночку маленькую, але там такі дорогі ціни. Хорошо, що ще ви кушаєте? Що вам? Если можна, ще кальмари. Що? Кальмари, це що таке? Та ти що, ти кальмари ще дороже, ніж та риба і ця ікра. Я вже не знаю, я зато познайомився з кальмари. Я взяв ще того кальмару, кажу... Что еще? Ну, достаточно. Мне такое вражение было, что эта бабушка всю жизнь ждала этого дня. Это был ее день. Она, наверное, всю жизнь хотела это пробовать и никак не могла. Я говорю, ну, але ташка-то, сумма там велика, але ташка-то пустой. Думаю, ну, пойдем сейчас до каких-то макароны молочные там понабирали трошки, чтобы хоть выгляд мав такой. Ну, понабирали, и бабушка так, она говорит... Скажите, пожалуйста, а кто будет рассчитываться? Кажу, благотворительный фонд «Відвага». Во имя Господа мы трудимся, работаем. Начал рассказывать и про наше служение, что мы занимаемся малозабеспеченными, бездомными людьми, людьми, которые нуждаются сегодня в поддержке, там, пригласив собрание. И она взяла, и я даже назад, она только сказала спасибо, и побежала. Она, я не знаю, что переживала, может, я передумаю, чи догоню. Я говорю, все с Богом. Типа, что я остаюсь здесь, идите с Богом. Думаю, от волнения, что под колесо не попал или что там, кто знает. Ну, бывали всякие ситуации. Але главное, когда ты это делаешь, это тебе насолода. Тебе такое наслаждение, что, слава Богу, это бабушка, это дедушка. Однажды одну бабушку меня купляли столько, она уже не может. Мусор я еще до дома нести, потому что она не может нести. Она сама накупляла, что мы добавили. И она... не может ходить, ну еще, мусили подвезти там, занести.
А і тут і те треба. Я пам'ятаю, навіть однажды був в аптеці, теж така була ситуація. Я прийшов щось купляти, і передо мною мужчина там щось купляє. Таких, може, 60 плюс-мінус, 70 даже, може бути. А він щось купляв там, і щось, допустим, там 500, треба було 50 з чим-то, а у нього тільки 500, не вистачає цих 50 гривень. А он говорит, можно там пару этих снимите, там, чтобы хватило? Она говорит, нет, я не могу этого делать, ну что ж там, а я спешу. Я потом сначала не обратил внимания, а потом я говорю, так, что тут такое? Он, ему надо это, он, она не может этого одного пластинки даст, разделить да? там что-то. Я говорю, так, почекайте, в чем тут вопрос? Так, дайте эти гроши сюда. Она, у нее этот 500 с чем-то. Она так смотрит на меня, на него, типа, дать, не дать. Ну, третий человек, прошу, дайте гроши сюда. Я забираю эти гроши, она злякана дает, а он молчит. Так, заберите эти гроши. Так, дайте сюда лекарство. Она тоже слухается, дает. Так, кажу, хай вас Бог благословит. Это благодарный фонд Видака во имя Господа. Мы делаем для того, чтобы вы знали, что есть живой Бог, который знает ваше состояние, ситуацию. Будь ласка, хай вас Бог благословит. С Богом. Він стоїть так, він не ожидав, він такий стоїть, сльози йдуть. Та ви що, говорить, ну заберіть ці деньги. Я говорю, все, все окей, все нормально, все, давайте, до свидання. Все, ви знаєте, що кажу, ми діти Божі, ми віруючі люди, ми виконуємо волю Божу. Поэтому все, хай вас Бог благословить. Благодарний фонд «Відвага» за таких людей, як ви. Я его провожал, а це касирша стоит ошарашена, такая дивиться. И цей дядько плачет, каже, заберите охоту. Я кажу, не надо ничего забирать, все, я за вас рассчитаю, скажу, не переживайте. И знаете, такие моменты, они настолько ценные, настолько вот индивидуально, да, конкретно. Ты делаешь что-нибудь такое, и результат это, потом приходишь, собрание, слава Богу. Знакомился. Да. Бо, а ти не помниш, хіба ти всіх запомниш, хіба всіх, я знаю. Робив і пішов далі, а вони приходять, а ви пам'ятаєте? Однажды у нас одна жіночка залишила сумку свою, грошми, бабушка така, грошми, документами, там маса речей. І одна жінка взяла, і ми сказали, ми подождемо, поки вона теж хлеба взяла, і то вона не нуждається взагалі, вона багата людина, вона взяла для сусідки. Она говорит, она шла по базару, десь кудись дошла, бачила, сумки нема, она вертається назад. И тут сумки, гроші є, все є. Она така, ну, зволнована, она говорит, да ви що, говорит, я не могу, наше время ще такое, что не все на месте. Ви представляете, я за деньги не переживаю, у мене денег достаточно, за документи, мне 80 лишнім років. Ви представляете, як я мучилась би документи зробити, все. Она прийшла к нам в фонд. Она узнала, де ми все прийшла, і що я знімав на камеру, і вона розказує, що, каже, слухайте, у мене хата є в селі, у мене то є, заберіться, я все дам вам, беріться, пользуйтесь, кажу, далеко, ну ми не можемо, не треба нам, 80 кілометрів від Ровно там, ну кого-то поселяйте туди, може, хай хто живе, я даю вам все, ви такі люди, я такого ще не бачила. Ну, знаете, написано, мы должны сбирать горячие угли головы на таких людей. А тогда людина, знаете, сама по себе, у нее людина сама, добрая душа. Если убрать дьявола, людина сама по себе, это Божье творение. Это хороший продукт. Да. Але не всегда, конечно, получается. Люди часто делают навпаки. Я иногда привожу такой пример. Приходишь, допустим, в холодильник, открываешь дверь, какой-то запах. Вот що люди роблять? Ну, думають, запах там. Взяли холодильник, наприклад, да? Взяв холодильник, побризгав, що освіжитель пройде, пройде. Тобто, не хороший підход. Не так треба робити. Вони беруть, бризгали, закрили двері. Приходять, що запах ще є. Опять закрили. А потім цей запах ще хуже-хуже стає. А потім беруть холодильник, викидають з балкона. Ну, подождите, давайте мы сначала, мы не так, запах есть, шукаем, где этот запах, находим то, что корень, и тогда, а человек сам по себе, он добрый, холодильник сам по себе, он хороший, но холодильник не виноват, что там внутри какие-то яйца сгнило, вместо яйца выкинут, они берут холодильник и выкидают, ну, это же ненормально, так само людей, муж, жена разводится, убиваются, там всякое робится. Убирай вот этот корень плохой, что у человека. Человек как-то холодильник, я так образно говорю. Да, да.
И у него внутри всякие всячины гнилые, всякие испорченные. Да убери, потихоньку вырывай, и будет прекрасный продукт, прекрасная штука. Мы просто навіть не коментуємо вашого свідчення, вашої розмови про служіння. Одне тільки зрозуміло, особливо в Україні, час масових гучних євангелізацій пройшов. На сьогоднішній день Я це вибачаю, я це продукт тих часових гучних євангелізацій. Да, це так, плод. Так, але це був час. На сьогоднішній день воно вже не працює. Працює зовсім на іншому рівні. І як я вже знову повторяюся, працює чином повного Євангелія. Так. Коли йде слово і діло. Коли люди шукають не тільки, можна сказати, потіхи для своєї душі, або ж виходу з цього становища, але ще й шукають якоїсь матеріальної допомоги, тому що абсолютно тяжкі часи. І коли це з'єднується, вони бачать, що дійсно Євангеліє працює, що воно є реальним, актуальним сьогодні. Да, дивіться, це все правильно. Я от завжди говорю, там люди вже дочулися вже про Ісуса. Угу. Вони вже стільки слышали про Ісуса. Вони все вже знають. Уже пора показати Ісуса. От чули про Ісуса, а ти ж знаєш, да, але я хочу бачити вже. Уже все. Фома сказав, покажіться. Ісус каже, блажені невідучі, увірювачі. Але сьогодні прийшов час, коли цей Ісус должен воплощатися. Да, ми говоримо в словах, вони вірять. Верят, але хочут бачить это Иисуса в жизни нашем. Что когда я говорю, что Иисус любит тебе, Иисус то и другое, они верят это всему. Но они хотят, чтобы этого Иисуса в нас бачили. Не здесь, а в нас. Чтобы он в нас відобразився. Знаете, я вам скажу, братья, такое у нас было, у меня особисто. Я в 2004 году, я работал в бизнесе, в разных структурах, а потом уже, когда стал верующий, начал более-более духовной сфере заниматься. Ну, конечно, я был нужденный, и теперь я не миллионер, так само и нужденный, але я теперь верю... Теперь, напевно, больше нужденный, да, как раньше, да. Потому что нужды кругом набагато вокруг, потому что больше. Ты раньше, если замечал только свою нужду, а теперь надо заметить другое. Мы протезуем зубы этих бездомных, мы их обуваем, одеваем, заботы, то-то. Це одні передачі, я все не можу сказати даже, що це треба приїхати і побачити. Скільки населення взагалі Рівного? Ну, кажуть, біля 300 тисяч, 250, 300, 240. І у вас є інформація приблизно, який процент з них є віруючих? Тих, що без... Як... А, без Хатченки? Без Хатченки. Ну, такі інформації, я не знаю, де у кого є. Я знаю, що регулярно до нас приходить 40, 50, 60 чоловік приходить, різні. Кожного дня? Кожного дня. Я знаю, що... на продуктові подарунки, я, допустим, на Різдво, на Пасху я готовлю продуктові пакети. Десь 80-75-80 роблю, все одно часом буває не вистачає, або ну, стараюсь хватити, щоб хватило. Стільки людей приходять. Люди є різні, там різні по характеру, різні по образу. От приходить чоловік, живе у нас, от некоторі люди з'явилися такі. А ми не будемо з бомжами жити. Сам знаходиться в такому состоянии, а вже обвиняє других. Ну, почекай. Ну, це тобто, людина, яка не цінить те, що є. Всякі є люди. Але ми стараємося допомогти всім, хто нуждається. Як я вже говорив, Бог хоче бачити в нас реально, реально бачити. Вони приходять к нам, да? Що вони роблять? Вони то, що у нас живуть. У нас є всі умови. Ми їх одзіваємо, обуваємо, міємо, бреємо, тобто створюємо умови. Я тут купляю станки одноразові, купляю всі необхідні речі там. Стараюсь, щоб ці люди, от що не бачу, думаю, це корисно. Я дякую Богу, опять же, Василя Шаблеска, який висилає мені посилки безплатно, це велика підтримка. Потому что масса одежды я получаю. Дякую штат Вашингтон, дякую Богу за Айдахо, за Сакраменто, за Массачусетс, за те штаты, которые я був, Рочестере, брати і сестри, які підтримують, получаю посилки, часом я не знаю, хто він, откуда і вони висилають, але я прошу завжди залишити свій номер телефону, щоб я дзвонив, передав подяку, і щоб вони знали, що дійшло ця посилка. Тому я раджу, дорогі радіослухачі, якщо ви є і ви чуєте,
Я дякую всім вам, хто соучасники цієї справи. Наша адреса така, вулиця Кавказська, 15, місто Рівне. Благодійний фонд «Відвага». Якщо в вашому серці є розположеність підтримати, навіть памперси старших, от цих трусики памперсні такі бувають. Дуже багато нужденних людей. До мене дуже багато людей звертаються, просять памперси. А памперси такі речі, що це необхідна річ, це треба. Дякую Богу, що в Америці буває, можна і безплатно достати. А у нас вони такі ціни стоять, що страшно болить, просто страшно заболить. Ну і маса інших речей. Зараз прийде зима, тому теплі одежди, сапожки, сапоги, там оце такі необхідні речі. А ну, звичайно, і продукти. Якщо в вашому серці буде розположено основно фасолі, рис, там крупи, от сіпучі, всякі продукти, вони у нас йдуть. Ми дуже вкусно готовимо, кормимо. Ви можете зайти, ще раз кажу, в Facebook, мою сторінку Санову Касян, там дуже багато відеоматеріалів, ви побачите, як ми їх кормимо, як вони живуть, вони дуже прекрасно живуть. Некоторі не так, навіть так не жили, як жили у себе в домах і тому подобне. У нас був, скажу, що перший шлюб у 2016 році, уявіть себе двоє людей бездомних, двоє людей покинуті обществом і брошені суспільством. І Бог так благословив, що вони у нас, я їх венчав у 16-му році, 5 листопада. Бог благословив, сьогодні щаслива сім'я, вони живуть. І так у нас, я говорю, це був хороший початок. Ми готували обід свадебний, этот пір готували. У наші гості були ті самі бездомні, ті самі нужденні. У нас 16 блюд був, які ці люди наслаждались, їли, наїлися. Наші не успівали рознести, а ті не успівали доїдати. Ну, але все одно, ті успіли нести, а ті успіли їсти. І так Бог благословив, у нас було дуже прекрасно. Ми віримо, що, звісно, Слово Боже міняє людей, Слово Боже преображає людей, Слово Боже дає стимул тим людям. А некоторі з них, тепер вже наші брати і сестри, некоторі з них вже самі там заботяться, вже самі стараються готувати, допомогти, підтримати. Наш повар, це той жених, який, от я кажу, женився 2 роки назад, він вже 3 роки у нас готовить їсти. І дуже прекрасно готовить. Он 20 лишніх років сидів в тюрмі. Я кажу, Вітя, ти міг подумати, що ти станеш нашим поваром? Он каже, Сан Тиграниш, я в тюрмі теж готовий їсти. Я кажу, в тюрмі ти готовий, то тюрма тебе для нас приготовив. Поваром ми дуже раді. Поэтому, друзі, написано, що будемо внимательно друг другу поощрять к любви добрим справам. В другому місці каже, якщо бачиш виноградном кисті сок, не повреди його. Інколи, знаєте, плохі слухи збивають людини. Я знаю, от до мене підходять іноді люди, кажуть, брат, це правда, що ми чули? Я кажу, брат, неправда. Це брехня дьявола. Це сатана розрушає. Це неправда. Поэтому ви менше слухайте, хто що говорить. Лучше позвонити напряму. Є мій номер телефону, є мій адреса, є мій сайт. Дзвоніть, спитайте прямих людей, конкретних людей, якщо стосується. Поэтому я столько времени, 25 років веруючи, уже сталкивался с столькими неприятностями всякого рода. Але нічого. Ну, вот однажды у мене був такий випадок. Вот є такий брат Андрей Данчук з Сакраменто. Такой миссионер, директор миссии, президент миссии, чи как там называется, пастор церкви. Він регулярно посещение Никарагуа, там Мексика, Гватемалу, там повсюду везде строит пекарни, там водоемы, церкви будует. Тобто трудится брат. Однажды он меня пригласил в 2004 году, пригласил к себе. Каже, брат, со мной. А ми коли-то виділися на Україні, він сказав, я хочу тобі купити машину. Пригласив себе в церкву, я приїхав сюди, це в 2004 году, в Сакраменто, він мені взяв білети на 5 днів з Вашингтона туди-обратно. Благословив мене, дав гроші, каже, брат, сану, іди купи машину, я чув про твоє служення, я хочу благословити тебе, брат. Я такий радий, що я такі браття. Он моложе мене, набагато моложе, но у нього шире серце, добре серце. Я так обрадовався, я приїхав на Україну, я купив такого старенького, 91-й год, Т2. Даже один тут молодий сказали, а можна по городу їздити? Це такий бусик такий.
І, знаєте, розказую, в плачах, сльозах, розказую, як Бог благословив через чужого чоловіка, Бог дав мені транспорт, я тепер їжджу, я проповідую, я повсюду, везде. А некоторі від зависті почали пустити слух, що со мною церковні гроші купили машину. Ну, от тепер бачите. Але треба, якщо людина вірить в Бога, служить Богу, він має знати. І про Христа, Христі говорили всяке плохое. Он не переставал своє служення, он далі проповедував. Йому кажуть, у нього бездемонські такі всякі, у нього злой дух і то все. Ну, а це хіба йому препятствувало проповедувати. Я сказав, братя, нема проблем. От номер телефона, от чоловік. Дзвоніть і знаєте, це церковний, или він своєї особисті гроші дав. Але, знаєте, людина, яка хоче трудитися, він шукає средства, він старається, він все робить. А хто не хоче, то він шукає предлог, він хоче тисячу причин, або тільки зупинить діло Боже. Поэтому бодрствуйте, проповедуйте, зробіть, старайтесь, і Бог ніколи не залишить своїх людей. Ну, зупинити вас вдасться не скоро, я так зрозумів. І слава Богу за таких людей, які просто жаждуть для того, щоб прославити ім'я Господнє і виконати Його Слово. Извиняюсь, брат Льоня, якраз я говорив про брата Андрія. Бог дал, він талановитий брат, ще пише стихи, ще поє, грає. Я дзвоню, кажу, брат Андрій, у нашій церкві 5 років, що ти скажеш? І він зразу, на ходу, мені відправляють письмо. З днем рождения, відвагу, вас вітаємо, наша церква називається відвага. Миру Божого, спокою вам бажаємо. Ви прийшли 5 років небагато, та сьогодні немаленько у вас свята. Люба церква, іди вперед з любов'ю, сам Христос самі святою кров'ю. Всі твої провини Він простив і тебе навіки відкупив. Він прощає, щастям коронує, Він любов усім серцем дарує. Тож спіши для Нього працювати, грішники з безводні виривати. Що ж прийміть з Америки вітання, наше щире чисте побажання. Ми відвагу будемо пам'ятати, в гості у віконце виглядати. Як закінчиться земна дорога, ми з любові скажемо «Слава Богу!» Небеса відкриють двері в рай, і ми скажемо землі «Прощай!» А тепер нам треба працювати, грішників до раю закликати, щоб відвага з кожним днем зросла, це вам наша церква побажала. Ну, такі от вірш, і я бачу, що людина дійсно, знаєте, переживає, волнується, старається, допомагає. І я приїхав в Америку, я приїхав до нього, і він прийняв у себе вдома, і от взяв я машину, дав мені машину, я приїхав сюди, в Вашингтон, через Айдахо, і я бачу, що настільки є щирі люди, які переживають за діло Боже. Я кажу, Андрій, ти знаєш, скільки мені хлопота було за ту машину? Кажу, брат, сану, ти не звертай уваги. Я, звісно, я розумію, що він прекрасно розуміє. Якщо ми будемо звертати уваги на всякі от ці речі, то нам часу не буде зайнятися ділом. Ми весь час будемо, я колись рішати сказав, питання, ще так. Одну думку закінчую, брати. Да, може, було помилка, щоб не пригласили, але це нічого страшного немає, це на кращому. Однажды був я в Франції, я бачив, іде сліпой, чоловік іде, і поводко собака там. І ця собака куди-то його веде. Я так дивлюсь, думаю, ого, то он ничего не бачит, а собака знает, куда идти. Думаю, вот интересно, куда идет. Я так за ними шел. Это Лимож, город Лимож, там и церковь открыли там. Вот я так за ним следковал, потом бачу, что я потеряюсь, слухай, сам потеряюсь. Иду за ними, там сам город не знал только. Але, знаете, Бог мне начал стукать. Я стоял, говорю, Господи, дивись. Вот эта собака, какая верная собака, дивись. Собака, вот Бог нам поручает что-нибудь, да? Вот надо робить то. Мы увлекаемся, отвлекаемся, мы уже вообще в другом месте. Мы же забыли, про что Бог нас покликал. Эта собака ни на что не реагировала, ни налево, ни направо, ни кусок мяса, ни что-нибудь. У него есть свое служение. Иди. Вот так идет. И идет, что интересно, по этим переходам идет. Пешеходные переходы, и так ровненько идет, аккуратно идет, никого не мешает и ничем не отвлекается. Я себе подумал, я стоял, говорю, Господи, дай мне такой будь верным. Еще один человек рассказывал, каже, в какой-то стране был закон, что собаку без поводка не можно выпустить на улицу. Каже, когда мы ходили там, в Швеции, или где там, в какой-то стране, в Европе, каже, когда мы шли, мы бачим, где мужчина,
двое-трое мужчин идет, и собака идет, и поводок у него в пастах так держит, в пасти. Каже, це мой друг, каже, я не знал, каже, це мой друг, каже, ти бачиш, який находчивий хазяїн. Там написано, что собака без поводка не можна, ну там не написано, что поводок должен в руках хазяина. И каже, он воспользовался, он пусть, он поводка, и собака сама себе веде. Я каже, а я восхищался другом. Я говорю, дивись, собака с поводком, ну собака ни одного шага от хозяина. Укаже, у этой собаки настолько верности, послушания. Она свободна, она могла тихти десь побежати. Но она верно ходила, была, каже, мне больше ну, поразила эта верность собаки, чем находчивость того хозяина. Поэтому Бог хочет, вот такие самые мы были в нашей жизни. Мы призваны, Бог сказал, идите проповедовать Евангелие. Любым способом, в законе Господнем, старайся, раздавай, корми, там руби все необходимое, чтобы поруч тебе они знали, что ты веришь в Бога. Поруч тебе, что они бачили в тебе Бога. И когда они все побачат в нас Бога, то тогда нам легко и живется. И люди станут меняться, люди станут... Мне бывает, мои земляки, друзья мне говорят, что-то там не такое слово скажут, они говорят, ой, со мной, извини. Я говорю, а при чем тут я? Ты оскверняешь себя, ты же перед Богом это говоришь. Ну, знаете, чему они говорят? Потому что они знают, что я верю в Бога. Я таких слов не використовую. Але дякуючи Богу, Бог меняет человека, меняет сердце. Наш час бежит, и приємний час у нас був тут в радіостудії. Ми змогли дуже багато почути про служіння. І взагалі, коли я слухаю це все, я знову ж таки згадую саму історію Ісуса Христа. Він прийшов, народився малим дитям, жив, проповідував, потім постраждав, помер і воскрес для нашого виправдання. І коли вже був час для того, щоб залишити цю землю, і учні були поряд, і як ми часто, буває, згадуємо в нашому житті, що хтось сказав, і це було його останнє слово, і для нас це так важливо, це останнє слово, і ми його пам'ятаємо завжди. Я хотів би просто для наших радіослухачів нагадати це останнє слово, яке Ісус Христос сказав перед тим, як залишив цю землю, на яку приходив для дуже важливої місії. І він просто сказав, підійшов і промовив до них та й сказав, каже Матвія, 28 розділ, «Дана мені всяка влада на небі і на землі». І потім каже так, «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця світу». І мені тільки залишається запросити наших радіослухачів. Сьогодні в чому заключається твоє життя? Як ти його проводиш? Чи ти є учасником цього великого заклику Господа нашого Ісуса Христа? Іти і навчити, іти і проповідувати. І що є дуже важливим, проповідувати повне Євангеліє. Можливо, да, можливо, у вас ще є слово на заключення? Ну, багато вже говорити не будемо. Бог дав нам прекрасну нагоду. Я дякую Богу, дякую брата Леоніда за приглашення на цю студію, поділитися Словом Божим, свідченням. Мені ніколи не лень або ніколи не соромлюсь розказати о ньому. Тому що я люблю Ісуса. А хто про свою любимого може мовчати? Я не можу. Якщо хто-то мовчить, значить не до кінця любить. Поэтому, якщо ми були влюблені, ми задайте, ми завжди день і ніч говорили о ній, о ньому, тобто хто кого влюбився, так само життя Ісуса Христа і життя віруючих людей. Я що бажаю для кожної людини, щоб кожна людина знаходилася в першій присутності Божої. Повірте, коли ми будемо в присутності Божої, коли ми будемо в общенні, спілкування во Христі Ісусі з друг другом, повірте, Бог сам буде, ми будемо відчувати, нам не треба вже хтось підказати, ми будемо відчувати, що Бог кличе туди або сюди, Бог дає нам служення, Бог дає нам можливість. Якщо ми будемо час від часу з'являтися в собранні, в общенні, повірте,
Богу невірних не треба. Бо кожен хоче бути вірним другом, вірним співбесідником, вірним мужем, вірною жіною. Так само Бог шукає вірних людей. Поэтому, що для тебе цінне, кожен хай сам себе вибирає. Що для тебе важне, що для тебе нужне, за що ти сьогодні борешся, хто такий для тебе Христос, для чого він прийшов, Христос, для твоєї життя. Хай Бог нам всім допоможе. А всім цим, які слухали сьогодні нас, я вам дякую, що ви тратили годину часу, можливо, можливо, менш, більше, але ви почули наше свідчення. Ваша задача, що від вас залежить, помоліться за нас. Там, несмотря, що Рівненщина самі більше віруючих, але, повірте, більше є, там навіть пару процент населення не є віруючими. Там дуже низький процент віруючих, але він є самі набожні по всій Україні, самі віруючих, більше віруючих. У нас є церкві тисячі членів, але город теж не маленький. Поэтому молиться, щоб Бог дав нам силу, щоб Бог дав більше ревностних людей. Іноді у нас буває, знаєте, к сожалению, буває, що приходиш, сам починаєш, сам в середині говориш і сам заканчуєш. Нема ні одного брата. І де вони ці браті, в самому великому божественному городі, не знаю. Поэтому треба молитися. Это я понимаю, Бог допускає, Бог іспитує мене, я завжди так себе дивлюсь. Бог испытывает меня, я должен сдать экзамен. Пришел священник, двоечник, прошел мимо. Левит, двоечка, прошел мимо. Пришел самарянин, а получил оценку хорошую. Бог благословит. Так само мы, каждый в нашей жизни сдаем экзамен. Хай вас всех благословит. Напоминаю, что наш, кто мое обожание поддерживает наше служение, в одежде, езжу, там, или финансовая поддержка, у нас есть телефон 253-326-43-90, Санова Касян. Я являюсь, как я уже сказал, пастором церкви Відвага, керівник благодійного фонду Відвага, поэтому инициатором Божьего того служения, которое Бог вложил в мое сердце, и со мной відважні люди. Иисус сказал, будьте відважні, бо я світ перемик. Хай Бог всех вас рясно благословит. Еще раз дякую братьям, звукорежиссера, оператора, всех братьев. Хай вас Бог рясно благословит и збереже. Дякую вам. Щиро дякуємо, що ви відгукнулися на наше запрошення, провели з нами цей прекрасний час. Якщо це можливо, давайте ми тоді звершимо молитву і за наших радіослухачів, які сьогодні нас слухають. Будь ласка. Отець Небесний, ми тебе сердечно благодаримо, Боже. Ми дякуємо тебе за цю прекрасну нагоду, яку ти подарив нам, Господи. Благодарю тебе за це служіння, Господь, яке теж використовуєш для слави твоєї, Боже. Щоб люди почули, Господи, знали, врозумляли, висновку робили, Господь. Працювали, трудились для слави твоєї, Боже. Благослови це служіння, Боже. Благослови, Господи, щоб розпространили діло твоє, Боже. Умножалося, Господи, допоможи, Отче. Я дякую всіх слухачів, Господи. Ти знаєш кожного особисто, Боже. Ти знаєш їхні служення, їхні проблеми, Господи. Ти, Господи, розположи кожному по своїй можливості, Боже. Благослови кожній своїй сфері, щоб ми всі були угодні тобі, Господи. Використовуй нас для слави твоєї, Боже. Також ти бачив то служення, яке ти мені поручив, Господи. Я дякую тебе, Боже. Я благодарю тебе. Я дякую, що я не відмовив, Господи. Ти розположив моє серце за свою дружину, дякую, Господи, яка дав мені, яка помогла мені, Господи, з перших днів, Боже. За команду, яку благословив, Господи. Ти знаєш, у мене багато вдов, Господи. Благослови їх, Господи, Боже. Ти знаєш їхні недостатки, Боже. Поможи, Господи. Ми не можемо їх отвергати, а тих приймати, Господь. Ми хочемо благословити цих і других, Боже. І це служення, Господи, благослови, сопровождай веди. Ми за все тебе дякуємо. Будь твоє ім'я, хай буде прославлено, Боже. Також ще раз прошу за брата Льоню, за братів, які мають таке служіння, Господи. Прошу, сопровождай теж їх і фінансові підтримки, і апаратури, і все необхідне, щоб твоє слово проповідувалось, Боже, щоб люди покаялися і прийняли слово твоє. За все прийми щирі подяку. Наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святой. Амінь. По пыльной дороге исканий, измученный странник шагал. Он шел наугад в ожидании, в жизни он счастье искал. А сердце терзалось в унынии, потеряно что-то в душе. Где смысл моей прожитой жизни? Зачем я живу в темноте? Где смысл моей прожитой жизни?
Зачем я живу в темноте? Ты позови Бога любви, Он тебе вернет все, что ты потерял. Имя Иисус призови, сердце открой для Христа. С дальней дороги вернись, дом, где вскормили тебя. Вспомни огонь первой любви, ведь его забыть нельзя. Разбитые жизни, как стекла, все видели в странных глазах. Куда он идет безнадега, все люди о нем говорят. А он все хотел в горизонте увидеть, что долго искал. И только казалось, что видел, в тот миг горизонт исчезал. И только казалось, что видел, в тот миг горизонт исчезал. Ты позови Бога любви, Он тебе вернет все, что ты потерял. Имя Иисус призови, сердце открой для Христа. С дальней дороги вернись, дом, где вскормили тебя. Вспомни огонь первой любви, ведь его забыть нельзя. Позови Бога любви, Он тебе вернет все, что ты потерял. Имя Иисус призови, сердце открой для Христа. С дальней дороги вернись, дом, где вскормили тебя. Вспомни огонь первой любви, ведь его забыть нельзя. Ты позови Бога любви, Он тебе вернет все, что ты потерял. Имя Иисус призови, сердце открой для Христа. С дальней дороги вернись, дом, где вскормили тебя. Вспомни огонь первой любви, ведь его забыть нельзя.